Це ток-шоу «Мир чи війна?» і у цій частині нашої програми ми поговоримо про безробіття і про те, чому українці виїжджають за кордон, чому вони рятуються там. Так, абсолютно. І, зокрема, почнемо з настроїв населення. Як вони змінилися за ці два роки? Це найцікавіше простежити, тому що фактично два роки президентству Володимира Олександровича. Так? І от у нас є свіжа соціологія, яка говорить про те, що майже 70% українців вважають, що події у державі розвиваються абсолютно у неправильному напрямку. Це останні дослідження, Центр соцес їх провів. Так от, майже кожен другий вважає, що причина проблем, як завжди, у корупції. Це нікого насправді не дивує. При цьому 27% причиною бід вважають некомпетентність влади, пандемію, лише 12% запитаних. І цифра, яка дуже важлива, половина населення взагалі, друзі, підкреслюю, не сподівається на краще. Як роботу президента і влади в цілому оцінюють люди? 57% називають владу, цитую, непрофесійною та дилетантською. Ще раз нагадаю, підкреслюю, це дані соццентру «Соцес». В той же час ми маємо рівень безробіття в Україні, який зріс на 10%, і ми маємо 3-5 мільйонів українців, які працюють за кордоном. Люди їдуть до Європи, шукають там кращої зарплати, шукають там кращої долі. Перед тим, як почати нашу дискусію, я пропоную подивитися сюжет. Його підготували наші колеги Христина Гашенко та Юрій Голубінка. Вони поїхали у Львові на автовокзал і спитали людей, які чекають на автобус до Польщі, чому вони їдуть з України. Давайте подивимось. Куди їдете? До Варшави. Чого? На роботу, бо така наша держава, що мусимо виїжджати. Ну, а за що жити? Що там будете робити? Ну, попередньо я була на опіці. На українській гривні це скільки виходить? Скільки виходить? 17 до 18 тисяч до 20, так. Чи хотіли б поміняти роботу, в Україні залишитися? Ну так, звичайно. От зараз перед святами чи щось, кожен би хотів бути коло своєї родини, але мусимо виїжджати, бо нема за що жити. Польща в нас так трошки підтримує. І то, що, як то кажуть, Богу дякувати, що є та шанса виїхати, бо якщо б не було, то би була страшна епоха бідності, знаєте, такий час. Ішла я з дому, чіпив мене внучок за ноги, бабуся, не їдь. Не їдь, не їдь. Ну як не їхати, дитино, за що жити? Я навіть не знаю, люблю Україну страшно. Люблю її, бо то моя є. А ви знаєте, і ненавиджу її. Чого ми так маємо бідувати? Ціле життя я працювала, правда? До пенсії бракує мені 9 місяців, не доробила. Дали мені ту саму нижчу пенсію. Скажіть, за що я платила ті внески? 26 років, 3 місяці. 32 роки пропрацювала в школі. Пенсія 2100. Ну, от сама живу. Треба їхати, заробляти. І до сина. Він там живе. От така справа. Все, їжу вже п'ятий раз їду. На заводі начиняти перчики. Скільки будете отримувати? До 18 тисяч. Гривень? Так, да, на наші гроші гривень. Як вважаєте, це добра зарплата? Мало, звісно. Мало це. Ну, так як в мене пенсія 2000, то мені хватить. Дякуємо вам, щасливої дороги вам. Всього, ми бажаємо теж міцного здоров'я. Надіємося, що в Україні буде краще життя, що нам не треба буде рабами бути по інших державах. Рабами по інших державах. Ключові так? Слова, правда? Так, так, ключові. Ми сподіваємося, що в Україні буде краще, і нам не потрібно буде виїздити до інших держав. Пане Дмитре, от наскільки відомо, з офіційних джерел, зокрема в уряді повідомляли про те, що українських заробітчан 3 мільйони зараз працює за кордону, але неофіційні дані є також, там, здається, до 5. За даними Національного банку України, 12,1 мільярди доларів українські заробітчани переказали минулого року сюди, в Україну. У мене одразу зринає, знаєте, епізод пана Володимира Зеленського, який лише обрався президентом і з трибуни Верховної Ради звертався до українських громадян і закликав їх повертатися сюди, до України, тому що тут буде краще. І кожен з вас президент, казав Володимир Олександрович. Вийшло так, що фактично більше людей почали від'їжджати за кордон, гроші, перекази збільшуються. Взагалі, владі вигідно повертати людей, якщо ми очікуємо. Це не
коректне порівняння, коли ми кажемо про Міжнародний валютний фонд, і що ми очікуємо там транші від МВФ, а подивіться, скільки люди сюди пересилають. Але фактично, ну, тенденція така, чи не так? Ну, декілька тез. Перша теза, якщо подивитися на наш регіон, то Україна не єдина країна, яка в такій ситуації. І люди, замість яких українці працюють в Польщі, це ті, які вже давним-давно працюють в Сполученій Королівстві та в Ірландії. Німеччині, да, ті, в Німеччині, в Британії, і так далі, і так далі. Головна причина, і про це якраз в цьому сюжеті була, це різниця в заробітній платі. Ми з бізнесом, от, коли Національний банк був перший, якби, орган державної влади, коли в 15-16 році почав про це говорити, що це, в принципі, є проблемою, і це є довгостроковою проблемою, якби, нестачі ресурсів, да, трудових в країні. З одного боку, тому що люди виїжджають, з іншого боку, тому що демографічна наша ситуація, вона не дуже, якби, сприятлива. Що з цим зробити? Да? Основний, в принципі, принцип – це зростання заробітних плат. Хочу сказати, якщо подивитися на ситуацію 16-17 року, коли я з бізнесом спілкувався, і зараз, якби, острота цієї проблеми, вона трохи спала. Люди продовжують виїжджати, але говорити про те, що там нікому немає тут працювати, ну, такого вже нема. Чому? Ну, якщо ми кажемо про Польщу, 300 тисяч працівників отримали дозвіл на працю. Заробітні плати зростають, да, от минулого року от говорили про те, що соціальні стандарти падають, але офіційні дані, що у нас пенсія зросла минулого року на 15%, зарплата номінальна зростала на 15% і так далі. Да, от давайте повернемося до курсу долара, коли закидали Національному банку 2019 році, що курс револювував. Але револювація курсу – це збільшення заробітних плат. І якщо людина, механізатор Хмельницької області після цього отримує не 500, а 600 доларів, то йому не потрібно їхати до Польщі. Да? Тому зростання заробітних плат – це основний механізм, якби, утримання людей тут. І плюс – правова держава, судова система і так далі, і так далі. Ми теж розуміємо, що люди їдуть туди не тільки раді заробітної плати, але й також у всіх тих негараздів, які вони бачать тут в економіці. Дуже. Пане Олексію, бачила, що хотіла сказати репліку. Я хотів би дві репліки сказати. Репліка перша о том, що чому люди їдуть на клубнику туди, тому що в дану секунду в Польщі провакциновано 9,8 мільйонів доз. То есть 7 миллионов людей получили вакцинацию. И 2,5 миллиона получили 2 дозы вакцинации. То есть у них сегодня провакцинировано 7% населения. Наши соседи 37 миллионов человек живет. У нас 5 человек провакцинировано 2 раза. Поэтому не мы, не они к нам ездят на клубнику, а мы к ним ездим на клубнику. Это первое. И вторая реплика по поводу того, что сказал представитель Нацбанка. Я не знаю, в каких сферах вы видите, что все стало хорошо и люди меньше стали уезжать. В медицине, я думаю, вы видите, что основная проблема, которая сейчас есть, почему мы не в состоянии при десятках тысяч коек по стране нормально работать, именно потому что люди с высшим медицинским образованием, которые прошли здесь сначала высшее, потом интернатуру, уезжают туда. Не могут уехать те, кто не знают языка, может быть. Те, кто не знают, как добраться, а как раз высококвалифицированные кадры все чаще уезжают. И медицина показывает, что здесь мало кто уже готов остаться. Потому что очень простая адаптация классных специалистов в других странах. Вот с чем у нас проблема. Є конкретний приклад. І, до речі, у нас з нами на прямому зв'язку лікар, який переїхав до Польщі, працює там. Це Анатолій Лякішев. Ми вітаємо вас. Ми з вами спілкувалися у цій студії так півроку тому. Ви розказували про те, як вас Польща прийняла. Розкажіть, що змінилося з того часу? Чим, наскільки відрізняється ваша зарплата лікаря від зарплати в Україні? І як Україні, як державі повернути вас додому? Да, добрый вечер. Хотелось бы, конечно, поправить немножко. Я работаю спасателем медицины экстренных состояний и катастроф, собственно, как я работал в Украине. Разница в зарплате, конечно, мне кажется, существенный отрыв. Я уже ранее говорил, что это от 4 до 7 раз, как минимум. То бишь, если ориентировочно сравнить работу на скорой помощи и зарплату в районе 4 тысяч, да, там плюс-минус какие-то доплаты, плюс-минус полторы ставки, то здесь это колеблется, ну, начнем, скажем так, стартовую, как я ранее говорил, это от 1000 долларов, то бишь, ну, возьмите 28-30 тысяч гривен. То бишь, умножьте 4 на 7, вот вам и будет цена, точнее, стоимость оплаты медработника, по крайней мере, стартовая стоимость оплаты медработника здесь. То бишь, это колоссальный разрыв, который просто,
Ну, я не знаю, как его описать. Это как минимум грустно и печально, что в Украине этого не понимают и не хотят принимать нормальный бюджет для Министерства здравоохранения, это в первую очередь. А які там умови для лікарів, українських спеціалістів? Тобто, яке ставлення, які умови, чим заохочують? Ми знаємо, що там відбулось відповідне спрощення, так? Щоб без там частини документів, дерегуляція відбулась, коли пандемія там наступила, зокрема в Польщі, якщо ми говоримо. От про такі аспекти хотілося б вас розпитати. Да, совершенно верно. В декабре Сейм, это же, по сути говоря, как у нас Верховная Рада, приняли решение об упрощенной нострификации для иностранных медицинских специалистов, в том числе с России, Белоруссии и Украины. И, соответственно, польское правительство с Министерством здравоохранения ожидают как можно больше, по их предвидениям, скажем так, это от 3, соответственно, тысяч медсестер, от 2 тысяч врачей, прибывших как минимум из стран СНГ и в том числе из европейской все-таки уже страны Украины. Вот. Какие условия? Я вам так скажу, что здесь врачи ждут с открытыми, скажем так, объятиями, потому что на данный момент Польша, ввиду того, что их специалисты так же само мигрируют на запад Европы, как и наши, то бишь происходит такая себе ротация. У них довольно-таки серьезный дефицит кадров, так же само, как и у нас в Украине, но у них нет такой катастрофы с кадрами на данный момент, как сейчас в Украине, потому что они хоть как-то эту стабилизируют ситуацию, по крайней мере, хотя бы такими законами, которые ни одна европейская страна для того, чтобы как-то сдержать хотя бы уровень коронавируса и, скажем так, кадровый штаб не принял, в отличие от нее. Что еще сказать? В принципе, по условиям работы, опять же, колоссально все отличается. Вы должны понимать, что это оснащение, это оборудование, это медикаменты, это страховка врача и, соответственно, страховка медработников, чего нет априори в Украине. Ну вот кто бы мне что ни доказывал, я ежедневно общаюсь с нашими коллегами в Украине, с младшим медицинским персоналом, с средним, с врачами. То бишь, я не понимаю, как можно было на самом деле, уже второй год коронавируса идет, не застраховать врачей и медицинский персонал, не поднять зарплаты так, как они обещали, они говорили, 300%, но на деле деньги пане эти Анатолію, выделили. Пане Анатолію, скажіть, а що, на вашу думку, зараз, яким чином держава могла б вас повернути додому? На яких би умовах ви б знову повернулися в Україну? Ну, давайте, если кратко и лаконично, да, так, чтобы это было понятно. Вы должны прекрасно все понимать, что тех специалистов, которых вынудили мигрировать за границу, которые подали документы на упрощенный доступ к медицинской деятельности своей за рубежом, там, в данный момент в Польше, да, и те, кто прошли полную нострификацию в Польше и подтвердили на всю жизнь свой диплом, они не вернутся. Ни при каких условиях. Даже если вы поставите равную Польше зарплату, они не вернутся. Только, во-первых, почему? Потому что, ну, как минимум, Украина отстает от хотя бы той же Польши, как минимум, лет 10-15. Ну, это ни много, ни мало, это я вам скажу так. Ну, и плюс вы должны... Так, мы чуем. Завершите, будь ласка, так. Вибачте. Завершите, будь ласка. И... Вы должны прекрасно понимать, что врачи и медработники ни в коем случае не вернутся. Только потому, что, во-первых, зарплата, которую, ну, 100% не приравняет к европейской. Ну, это я уверен, 100%. Во-вторых, условия. И, в-третьих, самое основное, что я хочу вам сказать. Вы должны понимать, что менталитет отношения к медицинским работникам, которые считаются работниками опасной сферы, ежедневно подвергают свою жизнь и здоровье опасности, здесь ценят намного больше. Здесь врач не бегает по вызовам, когда ему сказали «беги с амбулатории после там, 50 человек, принятых за день, беги к коронавирусному, потому что там у него температура». Здесь этого априори нет, вы должны это понимать. То бишь, когда по телевизору говорят, что «вот я позвонил, у меня ковид, и ко мне врач не пришел». Да, извините, в Европе, в принципе, этого как такового повсеместно нет. У вас есть частный врач, у вас есть своя частная страховка, у вас есть другие какие-то возможности, пожалуйста, пользуйтесь. Поэтому, ну, собственно, да. То есть вы хотели Европу? Пан Анатолій, так, пожалуйста, залишайтеся з нами, тому що я бачу, що наші гості хочуть реагувати на ваші слова. Пане Олексію, витягнув руку, пане Тарас. Я би хотів немножко не согласитися. Я вважаю, що медицинське страхування, оно бы всеобщее медицинское страхование, то, как должно быть, оно принесет деньги в эту сферу. Страховка даст возможность наконец-то перевести эти отношения в хозрасчет. И каждый пациент будет платить, или за него будут платить, и тогда врач будет получать рыночные деньги. Это первый тезис. И второй тезис.
при получении равных денег люди будут возвращаться постепенно, не сразу. Я уверен, что врачи будут возвращаться назад при равных деньгах, которые будут платить здесь. Возможно, не все. То есть это не патовая ситуация. Поляки уезжают в Великобританию, врачи, и массово работают там. Миграция есть во всем мире трудовая. Это не какая-то ноу-хау почему-то в Украине. Но если мы не повернемся лицом, а лицо в медицине сегодня, это не просто реформа, это обязательное медицинское страхование в стране. Та нам бы дай зберегти потрібно. Роксолана, вы сейчас не смотрите на меня, я хотел бы к вам обратиться, что у вас есть абсолютная власть сегодня. Такой власти не было ни у кого. У вас комитет, абсолютное большинство здравоохранения. У вас МОЗ ваш, Кабмин ваш, президент ваш. У вас уже больше года есть время полной власти монополии сделать обязательное медицинское страхование. И Супрун этот процесс начала протоколы выписывать, начала делать эти протоколы пациентов. Все это началось делать. Вам надо закончить это. Можна я замість Роксолани відповісти? Просто як внутрішньою опозицією. По-перше, я дуже радий, бо я з Олексієм другий раз зустрічаюся завдяки вашій програмі рівно півроку тому. Чи Анатолій. Тобто, в принципі, була та сама дискусія. Перше, ми говоримо всі однією мовою тут. Тут багато, думаю, що тут все добре. Я повністю з цим згоден. По-перше, нам насправді треба завершити цю медичну реформу. Минулого року грошей, які ми виділили на Національну службу здоров'я України, було більш ніж достатньо. Питання, їх навіть було забагато. І очевидно, що там цього року це стане більш ефективно працювати. Ще через пару років ще більш ефективно працювати. Проблема в охороні здоров'я, насправді, це ж вже ще до походу в уряд, я за цим стежив. Проблема в самій спільноті медицинській. Завжди, це як такий формат алігатора. Вчепляться і один одному не дають щось робити. Це багатошарові складні відносини між головлікарями, обласними управліннями здоров'я, міністерством, НСЗУ, медичними закупівлями. Цей серіал гірше, ніж «Санта-Барбара». Та це почалося там з часів Супрун, протоколи і так далі. Але довести це до ладу – це титанічна справа. Це просто було накреслено на папері. Перший підхід, минулий рік, це був перший підхід, коли НСЗУ видали 120 мільярдів. Але лікарів це не турбує, пацієнтів це не турбує. Питання, так, тобто, дивіться, питання полягає в тому, що якщо ми говоримо про дії тут і зараз, це одна ситуація. Якщо ми говоримо про ті речі, про які говорить колега, про Олексій, це речі, які, ну, насправді, от настільки всередині, от розумієте, як це, колись була карикатура Сполучених Штатів, там, про взаємодію органів влади, як три шестеренки, одна на одну замкнули. Оце гордій вузол всередині охорони здоров'я. Хто б мені не апелював, я вам скажу так. Це насправді питання, це дослужні домисли. Той, хто це терпляче років за п'ять доведе до ладу фінансування, тому пам'ятник. Грошей в бюджеті виділено було минулого року достатньо для того, щоб це все запустити. Це перша частина. Ви з лікарями спілкувались достатньо. Та угоди не позаключали вчасно. Тендери не провели на закупівлю необхідних медпрепаратів і медикаментів. Не зробили ніякої роботи, достатньо коштів, та недостатньо було. Лікарям зарплату не підняли, навіть не виплатили ковідних часів. Яких достатньо коштів? От, власне, питання полягає в тому... Проблема в тому, що деньги є, а ніхто на містах... Ви подивіться, як реагує на вашу дискусію лікарів. Це дуже красномовно, подивіться, будь ласка. Це дуже красномовна дискусія. Пане Анатолію, вибачте, я перепрошую, пане Тарасе. Пане Анатолій, ми бачимо, як ви тягнете руку, ми бачимо, що вам є ще сказати. Відреагуйте, будь ласка, на дискусію політиків. Я, честно говоря, не знаю, сколько у меня времени, чтобы сказать все то, что все украинские медики хотели бы до вас занести, но я сейчас отвечу быстренько, попытаюсь для каждого, кто произнес хотя бы какой-то тезис в студии. Значит, смотрите, по поводу страховки. Первое, что я говорил, страхование не общенациональное, к этому нужно прийти, и, к сожалению, Украина будет к этому идти очень долго, потому что вы не закончили ни первичку, ни вторичку, ни третичку, вы ничего не закончили, вы взялись за все и все разломали. Вопрос. Страховой медицины пока в Украине не будет. Это окончательно, это понятно, это все ясно. Вопрос стоял о страховании медиков. Вы должны прекрасно понимать, в Украине умирают повсеместно медики, повсеместно врачи, и каждый практически не может добиться той компенсации, которую
говорило Министерство здравоохранения, за потерянного там родственника или потерянного врача, непосредственно медика, они все доказывают, бегают по этим инстанциям, по пенсионным фондам, чтобы доказать, что да, действительно был контакт с ковидом, да, действительно умер вследствие ковида. Народ, ну вы с ума сошли, ну действительно, ну как такое может быть? Если мы называемся Украина европейской страной, где в европейской стране есть факт того, что ты медработник, ты работаешь в условиях ковида, не обязательно в ковид-отделении, и ты должен доказывать поминутно, что ты контактировал с этим ковид-больным. Народ, ну это просто, ну действительно, это нонсенс, это, я не знаю, это апогей просто тупости, это первое. Второе, вы говорите, что в прошлом году, да, у вас было передефицит, не помню, как точно называется финансово этот термин, бюджета, да, профицит бюджета. Но откуда он взялся, скажите мне, пожалуйста, давайте вот смотрите, я себе быстренько, пока вы говорили, накинул пару фраз. Что вы закрыли? Откуда деньги взялись? Вы закрыли все тут диспансеры, остались областные и какие-то региональные. Вы пройдитесь по маленьким городам, 100-тысячным, 2-тысячным, до полумиллиона. Где там есть тут диспансеры? Это первое. Вы закрыли ЭПИД вообще. Почему у нас такая проблема в стране с вакциной и со всем остальным? Да потому что вы развалили, полностью развалена ЭПИД-служба, статистическая служба, лабораторная. У нас нет лабораторий, у нас нет в принципе вообще государственных, нормально развитых и не закрытых на данный момент лабораторных сетей. Вы понимаете, у нас в основном все частное. И все, людям некуда идти. Инфекционка, так же самое. Нет, не в том дело, кто на кого перешел. Просто вы должны прекрасно понимать, когда вы бросаетесь тезисами, вы должны их аргументировать. Это не просто там мнение из ничего, это общегосударственное мнение наших медработников, с которыми, например, я общаюсь ежедневно. И все говорят, как можно что-то делать, как можно бороться с ковидом, если у нас закрыты те же самые рентгеновские кабинеты. Этим аппаратурам им уже по там советского времени еще черт знает, когда не обновлялось років. И так далее. Та, ну, то, що десятки. Да, проблем насправді дуже багато, і ми дякуємо, що ви і про них нагадуєте, зокрема, і порівнюєте і досвід ваш, в тому числі, безпосередньо в Польщі. І дякуємо, що вийшли до нас на зв'язок, розказали про поточний стан справ. Анатолій Лякіш, бо з нами на зв'язку, це лікар, який приїхав до Польщі. Ми повернемось з тим, аби і це, в тому числі, обговорити після коротесенької паузи.